України. Новини на відкритому. У студії Валерія Майна. І про головне на цю годину – далі. З однією тривогою та двома обстрілами минула ніч на Дніпропетровщині. Ворог накрив вогнем Нікопольський район. Цілили з градів, мінометів та важкої артилерії. Вгатили по Нікополю та Марганецькій громаді. На щастя, минулося без жертв та поранених. Масштаби руйнувань з'ясовуються. І на ранок гарна новина від наших захисників. Над Дніпропетровщиною збили ворожий російський безпілотник-розвідник. Понад 16 годин рятувальники боролися з вогнем на нафтобазі у Кривому Розі. Повністю ліквідували пожежу близько опівночі 6 вересня. Про це повідомляють у ДСНС області. Нагадаємо, напередодні рашисти здійснили ракетний удар по Кривому Рогу, де влучили по нафтобазі. До гасіння вогню було залучено 55 рятувальників, 15 одиниць пожежно-рятувальної техніки та пожежний потяг. Інформацію щодо загиблих та постраждалих вогнеборці не повідомляють. У військкомат ніхто тягнути не буде. У прес-центрі відкритого фахівець з правової допомоги Олександр Юхименко розвінчав фейк про примусову службу жінок в армії. За словами юриста, на військовий облік повинні стати тільки ті панянки, які є в переліку 14 спеціальностей, але за добровільною згодою. На сьогоднішній день з 1 жовтня жінки повинні ставати, але кінцевого терміну нема. Тобто жінки, які виявили бажання, можуть піти до військкомату та стати на військовий облік. Жінки, які не виявили бажання, тобто до якихось більш чітких роз'яснень, наразі можуть не ставати на військовий облік. Стати українським агентом. Уперше в історії України волонтери створюють мільйонну кіберармію для боротьби з російською пропагандою. Всі завдання оприлюднюють у чат-боті «Зенек». Там мільйони контактів росіян та інструкція, що і як їм писати. Все, що треба від інфовоїнів – вдавати москалів та анонімно розсилати повідомлення. На думку розробників, це може посіяти зерно сумніву у головах зомбі-сусідів. За переселенців вдвічі більше. З жовтня підвищать виплати українцям, які прихистили вимушених гостей. Наразі за кожного переселенця, якому надали прихисток, виплачують 450 гривень на місяць. Її підвищать до 900. Про це заявила міністр з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України Ірина Верещук. За її словами, уряд вже вніс зміни до порядку компенсації витрат, зокрема у програму «Прихисток». Товариство Червоного Хреста України за домовленістю з Кабміном планує профінансувати компенсацію за розміщення. Такі зміни через наближення опалювального сезону зазначають в уряді. Дві людини. Стільки цього літа потонуло на Дніпропетровщині. Серед них четверо дітей. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Нещасні випадки стались у 7 районах регіону. При цьому 9 вдалося врятувати. В обласному управлінні цивільного захисту зауважили – нехтування правилами поводження на воді та діти, залишені без нагляду – основні причини лиха. Серед інших також пірнання на глибині та купання на підпитку. Державний аграрний реєстр запрацював в Україні. Це нова онлайн-платформа для підтримки сільгоспвиробників. В Дарі вже встигли зареєструватися понад 8 тисяч фермерів. Процедура нескладна. Потрібно заповнити онлайн-форму, додати скани певних документів та завірити це електронним підписом. Дар – це такий собі цифровий хаб для аграріїв. Платформа дозволяє стежити за програмами державної підтримки та подавати заявки для отримання коштів на розвиток справи. Так, з 1 вересня запрацювала програма безповоротної допомоги малим аграріям. За умови програми фінансування надається фермерам, які обробляють від 1 до 120 гектарів сільськогосподарських угідь. Виплата становить на 1 гектар 3100 гривень, але не більше на 120 гектарів. Друга допомога тим, хто утримує від 3 до 100 корів. Подати заявку на участь у програмі можуть фізичні особи, юридичні особи, а також фізичні особи-підприємці. Останній термін подачі заявок – 15 листопада поточного року. Підтримка дуже важлива, тому що зараз, закупівельні ціни на сільгоспродукцію дуже низькі, ціни на мінеральне добрива, ціни на дизельне пальне занадто зависокі,
За рентабельність у сільгоспвиробників навіть не приходиться зараз думати. Ми думаємо, як вижити. Тому навіть така невелика підтримка для середнього тимового фермерського господарства дуже суттєва. 500 злотих на ліки. Українці в Польщі знову можуть отримати безкоштовні медикаменти. Це завдяки програмі Health for Ukraine, яка розроблена гуманітарною організацією Direct Relief. Біженцям, які перебувають у Польщі, покривають витрати на продукти та медикаменти до 500 злотих. Це майже 3880 гривень. Допомогу можуть отримати лише ті українці, які в'їхали до Польщі після 24 лютого. Крім того, щоб стати учасником програми, потрібно мати ПЕС. Це ідентифікаційний номер. У такий спосіб виплату можуть нарахувати повторно, але тільки тим, хто має хронічні захворювання. Гарні зуби за спасибі. Стоматолог із Дніпра безкоштовно лікує захисників України, волонтерів і переселенців. Каже, така благодійна справа – це його внесок у нашу перемогу. Тож робить процедури із задоволенням. Скільком пацієнтам уже встиг допомогти і з якими проблемами звертаються, наші журналісти теж побували на прийомі. Український захисник прийшов до стоматолога вже на повторний прийом. Ей, заходи. Привіт. Рад бачити тебе знову. Приходи, присаджуйся. Після огляду стоматолог Роман порівнює результати із тими, що були минулого разу. Ну реально все намного краще стало, тому що і слизиста зараз стала поживіє. Військовий каже, намагається стежити за здоров'ям, як і будь-хто інший. Тільки-но випадає така можливість та вільна хвилинка. Напевно, люба людина слідкує за своїм здоров'ям, піклується за нього тоді, коли це є можливим. Зараз є можливість, є піклування про своє здоров'я. В будь-яких умовах можна слідкувати за собою, але завдяки певним професіям ми це робимо краще, ліпше, і завдяки тим людям, які піклуються за своїх військовослужбовців. Стоматолог Роман Рожко під час війни дарує гарну усмішку не лише військовим, допомагає також волонтерам і переселенцям. Але, каже, захисники тут передусім, бо... Тяжелое состояние, потому что нет возможности вести самостоятельную гигиену. І у такій ситуації не фахівець впоратися самотужки не може, запевняє лікар. Треба обов'язково відвідати дантиста. Доктор наводит чистоту, а пациент поддерживает ее. И вот когда мы зашкаливаем по промежутку, который должен быть между вот этими вот процедурами да, у доктора, тогда начинается полный хаос. И как бы там человек ни старался это поддерживать, у него не получается. Коли ж пацієнт щасливий, тоді він сам почувається краще, додає Роман. Вот этот вот кайф, когда человек приходит к тебе с проблемой, а уходит от тебя с улыбкой, вот его не передать, его невозможно купить. За час повномасштабної війни лікар допоміг вже приблизно 500 людей. Робитиме це й надалі, щоб українці мали білосніжні усмішки у день нашої перемоги. Аліна Шевченко, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий». Українські страви у японському Токіо. У столиці країни вранішнього сонця відкрився ресторан нашої національної кухні. Називається «Смачного». У ньому працюють українці, які евакуювалися під час повномасштабного вторгнення. Про це повідомив надзвичайний та повноважний посол України в Японії Сергій Корсунський. Спробувати Україну на смак нині можна з борщем, котлетами по-київськи та голубцями. Але у ресторані кажуть, це тільки початок. Далі меню розширять. Сьогодні в Україні відзначається День розвідки. Ми дякуємо нашим військовим, які щоденно ризикують життям, щоб здобути інформацію про ворога, аби випередити його на полі бою. Більше новин на нашому сайті та в соцмережах, сюжети на YouTube. Ми – мужня країна, Україна!